Новий рік, окрім святкового настрою, приніс і морози. Перебувати на вулиці більше години просто неможливо. Холодне повітря пронизує все тіло. Доводиться одягати ледь не все, що лежить у шафі. Медики радять без нагальної необхідності не виходити на вулицю. А для того, щоб рівняни мали змогу зігрітися, в обласному центрі облаштували мобільні пункти обігріву, де можна випити чаю. А соціальні працівники пригощають гарячою їжею прямісінько на вулиці. Ми оголошення вішали, наша патрульна служба працювала, і якби ми повідомляли кругом і ходили на Хімік, де віруючі дають гарячі обіди, там сказали. В перший день було десь 11 людей, вже на наступний тиждень було близько 30. От. Ще через тиждень, вже 2 січня ми годували, то ми вже 2 термоси, 20 літрів видали гарячого обіду, тобто все розійшлося. Щопонеділка о 14:00 на Майдані Незалежності можна скуштувати гарячої їжі з хлібом та випити чаю. Тут раді всі. Неважливо, чи ти звичайний перехожий, чи безхатько. За 20 хвилин половини запасів як не було. А скільки ви сьогодні літрів супу? 20. І вже скільки що, залишилось? Може, теж ще один чайок? Ну, ще залишилось, може, 11. Дайте нам. Собаки. Картоплі. Найбільше зраділи такі акції нужденні. Дуже смачно. Дали і хліб, і суп, і дуже смачно. А ви будете сюди ще приходити? Так. Да. Чимало і звичайних рівнян, які просто проходили повз, і їм запропонували зігрітися, випивши чаю. Зараз на вулиці холодно, я думаю, що воно для будь-якої людини, яка проходить мимо, може підійти собі гарячо поїсти. Хотілося б, щоб такі акції були частіше. Ну, як не кожен день, хоча б через день чи два рази в тиждень. Просто в холодну пору просто різні люди можуть підійти собі. Поки що соціальні працівники планують проводити акцію безкоштовних обідів, допоки не спадуть морози. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.